Але насамперед, давайте ми з вами заглибимося в Слово Боже, що Слово Боже про це говорить нам. Давайте відкриємо, будь ласка, Євангеліє від Матвія, 17 розділ сьогодні. 17 розділ Євангелія від Матвія, будемо читати з вами з 14 по 21 вірш. Дуже, до речі, відома історія. Я вчора з Артурчиком спілкувалася, я кажу: сину, зараз готуюсь до проповіді. Він каже: про що ти будеш говорити? Яку історію цього разу? Я йому пояснюю, там розказую історію. Він такий: а я знаю цю історію. І я кажу: ні, це ти про іншу історію. А що це за історія? І знаєте, друзі, от класно, коли діти, скажіть, правда, да, коли діти, вони так цікавляться. Мені б дуже хотілося, щоб дорослі так само цікавилися. Ну, хоча б принаймні після проповіді, щоб ми не забували, про що була. І так, давайте будемо читати, друзі. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив і навколішки впав перед ним і сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасту в воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли виздоровити його. А Ісус відповів і сказав: о, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов з нього. І видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: чому ми не могли його вигнати? А він відповів: через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Друзі, тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Вона трохи, можливо, здасться вам дивною спочатку, але тим не менш. Є потреба вимкнути заземлення. Є потреба вимкнути заземлення. Артем Гнатов, він зараз, мабуть, що всередині так хреститься і думає: Господи, тільки не вимикайте заземлення тут в будівлі. Хто знає, друзі, що таке заземлення взагалі? Це та річ, яка була вигадана, до речі, був такий Бенджамін Франклін. Це його ідея була громоотводів, молнієотводів. Знаєте, да, про це, можливо, чули? Що це таке? Коли наша земля, колись був такий Нікола Тесла, він уявив, він сказав, що земля – це як великий конденсатор. Назовні в нас знаходиться атмосфера, а всередині земля крутиться. Ви знаєте, да? Про те, що наша земля, вона рухається. І ось тому, що відбувається тертя між атмосферою та поверхнею землі, там відбувається, скажімо так, в нас є магнітні полюси, відбуваються електричні розряди. Ми називаємо їх як блискавки. Молнії, блискавки. Оці блискавкові води, вони для того, щоб коли звідти електрика, вона б'є, а потужність кожної блискавки, ви знаєте, величезна. Хтось бачив наслідки блискавок? Іноді дерева розколюються вмить, вони просто в труху. Люди помирають. Вона здатна знищити, друзі, ну просто багато чого. Так от, були придумані, вигадані були ці блискавкові води для того, щоб зберегти електричну систему і зберегти людей, які знаходяться в якійсь будівлі. Навіть іноді блискавки, ті, хто літали в літаках, ви знаєте, що іноді блискавки, вони потрапляють в літаки. Влучають навіть в літаки. Але завдяки системі, оцієї системи заземлення, все це не завдає жодної проблеми для самого літака. Але, тому, друзі, в будь-якій будівлі, де є електрична система, сказати: давайте вимкнемо заземлення, друзі, це не наче, ну, вирок. Тобто це приректи оцю будівлю і електричну систему на проблему. Тим не менш, друзі, сьогодні, віддаючи абсолютно свідомо, абсолютно, я хочу сказати, тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Є потреба вимкнути заземлення. І ще раз кажу, можливо, хтось там здивується, але тим не менш, давайте поговоримо про це і про яке саме заземлення тут йдеться мова. Погодьтесь, я думаю, що кожен зі мною сьогодні погодиться, що ми живемо дуже зараз в непрості часи. Ну, погодьтесь, зараз те, що відбувається, воно відбувається настільки швидко, і настільки швидко може змінитись ситуація, що ми не завжди навіть здатні реагувати на всі ці зміни.
Я не кажу перелаштуватись на зміни. Ми не завжди навіть здатні констатувати факт, що щось змінилось. Друзі, зараз отак може все змінюватись в миттєвість. Наприклад, сьогодні я знаю людей, які вчора вони засинали в Святошинському районі, в Солом'янському районі, в Києві, але сьогодні вранці в них, повірте, було інший ранок. Вони не планували такий ранок. Тому, друзі, ми живемо от такі часи. Яким чином ми можемо підлаштуватись, точніше, налаштувати своє життя так, щоб ці зміни, вони не лупили сильно по нашому життю. Щоб наше життя, воно було здатним витримати все це. Скажіть чесно, в кого за ці роки війни, починаючи з 24 грудня 22 року, в кого було таке відчуття, що ну, вже ви майже на межі, що складно витримувати все це? Було в когось таке відчуття? Про що йдеться мова, друзі? Це просто реакція людського життя. Ми люди, ми маємо певну витривалість, ми маємо певну міцність. І все, що перевищує цю міцність, все, що перевищує це, друзі, воно здатне зламати життя кожного з нас. Так само, як блискавки руйнують абсолютно електричну систему. І ось, незважаючи навіть на це, друзі, все одно я хочу сказати, є потреба в тому, щоб вимкнути це заземлення. Але для того, щоб це зробити, спочатку я б хотів, щоб ми для себе відкрили, про що йдеться мова, в чому ця таємниця, отак сказав би навіть, в чому таємниця цього Божого заземлення і про що взагалі йдеться мова. Я записав для себе так, якщо можна, поверніться, будь ласка, на те місце з Біблії. Я хочу для вас особливо відмітити тут дві частини в цьому. Перше, друзі, Ісус відповів їм, і він каже, «Ороде невірний і розбещений». Звертаючись до батька, звертаючись до натовпу, який оточував його в ту мить, звертаючись до своїх учнів, тому що Біблія говорить, що учні підійшли до нього, він, звертаючись до всіх цих категорій людей, він їм дає певну характеристику. Він каже, «Роде невірний і роде розбещений». Ви знаєте, друзі, що, ну скажу так, ми чудові, кожен з нас, ми унікальні люди. Але хто з вас розуміє або може погодитись з тим, що деякі характеристики, які ми читаємо в Євангелії, вони все ще відносяться і до нас з вами? Друзі, ці характеристики і ці слова, вони таке саме мають сьогодні відношення до нас. А також хочу звернути вашу особливу увагу, коли вони спитали, чому не вийшло в них, Ісус відповідає їм такими словами. Він каже, не вийшло, і він їм відповів, через ваше невірство. Друзі, коли ми говоримо про заземлення, я поставив для себе так в конспекті, конспект для проповіді написав, заземлення дорівнює невірство. Заземлення дорівнює невірство. Послухайте, в житті кожного з нас, скажіть, будь ласка, до цього часу учні вже певний час, вони були з Христом чи ні? Вони ходили з ним. Вони бачили, на що здатний Христос. Вони бачили, як в Кані Галілейській Ісус перетворив воду у вино. Вони бачили, як він зцілював. Вони бачили, як він воскрешав людей. Вони вже бачили це, але відбувається отака річ. І вони бачать, що нічого неможливо. Вони не змогли нічого вдіяти. І Христос, звертаючись до них, він дає таку цікаву характеристику. Він каже, через ваше невірство. Знаєте, скажу так, я, готуючись до цієї проповіді, вивчав багато, і деякі теологи, вони кажуть, що ці слова, вони були не до учнів. Хтось каже, що ці слова, вони були до батька цього сина, тому що батько цього сина, він, уособлюючи собою стан того суспільства, яке було досить релігійним, воно вірило в Бога, але в певних обставинах їхня віра, вона була абсолютно недієва. Але я не можу з ними погодитись, тому що я читаю, друзі, читаючи останню частину цього віршу, пам'ятаєте, Біблія говорить, що там написано, що вони підійшли до Христа наодинці, правильно? І вони задали питання, чому в нас не вийшло? Вони ж не задали питання, чому в батька не вийшло зцілити цього сина. Вони кажуть, чому в нас це не вийшло. І він також знову починає їм про зневірство. Невірство. То тому, друзі, заземлення дорівнює невірство. І хто мені нагадає, яким чином звучить тема проповіді сьогодні? Є потреба вимкнути невірство. Заземлення, є потреба вимкнути невірство. Є потреба, друзі. Хтось скаже, а в чому ж моє зневірство є сьогодні? В чому є невірство? Я вірю, я молюсь, я читаю Біблію і так далі, і так далі. В мене до вас дуже просте запитання, але, до речі, слушне. Скажіть, будь ласка, чи молились учні Христа?
Певним чином так. Вони звертались до нього, казали, навчи нас молитися. Іоанн навчив своїх учнів, і ти навчи нас, і він їх вчив. Чи були вони в присутності Божій? Були. Чи чули вони проповідь Євангелія? Проповідь слова? Чули. І тим не менш, друзі, в їхньому житті, в їх житті з'явився виклик, на який вони не змогли відповісти. Знаєте, переносячи оцей сюжет на сьогоднішній день, на сьогодні я хочу сказати, друзі, ми з вами живемо в часи, коли ми не завжди, наша віра, вона не завжди буде працювати. Але а якщо твоя віра не працює, якщо в цій будівлі, Артем, скажи мені, будь ласка, якщо ми вимкнемо заземлення, тобто переріжемо, відімкнемо від заземлення оцю будівлю з її електричною системою енергетичною, скажи, будь ласка, якщо блискавка потрапить, що відбудеться? Все згорить. Друзі, так само хочу вам сказати, невірство, воно є проблемою, тому що це заземлює нас. Знаєте, є така пісня чудова, я не знаю, хто її написав, вона, до речі, я не знаю її цією мовою, як його, не знаю її українською мовою, я не чув, що вона є українською, вона про дерев'яні крила. Здається, Гєша Ушевець написав, дерев'яне крилля. І там, знаєте, є таке інтересне, там є такі цікаві слова, він в цій пісні співає про такі слова, що «он оторвався від землі». Ви знаєте, до речі, що зробив хрест, на якому розп'яли Христа? Він був піднесений з землі. Його відірвали від землі. Але знаєте, друзі, я сьогодні, дивлячись на багатьох віруючих людей, мені здається, що ми занадто стали заземлені. Ми занадто зростаємо з цією землею, зростаємось настільки, що мені здається, ми ніколи не хочемо з неї піти. Знаєте, ми віримо всі, хто вірить, що нам буде краще в Божій присутності? Але чомусь нас лякає ця думка, що ми колись там потрапимося. Коли ми туди потрапимо, чомусь нас ця думка, сама ідея, ця концепція, тому що одного дня мені доведеться залишити цю землю. Знаєте, мені здається, друзі, ми занадто заземлюємось в цю землю. І ось це заземлення, воно в важкі часи, воно не відводить ці блискавки проблем. Воно не здатно справитись, воно не здатно дати раду цим викликам, які приходять в наше життя. І так само ми себе відчуваємо, як відчував батько того сина, який привів його до Христа. Ми так само іноді відчуваємо себе безпорадними, як відчували себе учні Христа. І вони прийшли до нього і кажуть, чому? Чому? Ми ж робили все, як ти сказав. Я ж роблю, я ж християнин, я ж молюсь, я ж роблю все, я читаю слово, я приходжу до церкви, я намагаюся допомагати тим, хто потребує цього, я намагаюся служити. Чому нічого не відбувається, друзі? Тому що в нашому християнському житті, в нашому житті з Богом іноді є заземлення, яке від'єднує нас від Бога, і воно заземлює нас з цією землею, в якій так, вона здатна справлятися з блискавками, дати раду блискавкам, але вона не здатна, ця земля, вона не здатна, вона несе в собі здатності дати раду обставинам, з якими нам доводиться стикатися. І ось це, друзі, на мій погляд, я думаю, що це питання, на яке нам потрібно відповісти. Я записав для себе таку річ. Заземлення – це коли земне життя має більший вплив на твоє серце, ніж життя небесне. Заземлення – це коли земне життя має більший вплив на твоє серце, ніж життя небесне. Ви знаєте, якщо заземлення – це дріт металевий, який ми вставляємо в землю, то якщо ви подивитесь на цю картинку, друзі, хрест – це є заземлення, яке долучає нас до неба. Саме хрест, друзі, це є той провідник, через який ми здатні справлятися, але ми здатні справлятися і дати раду будь-яким обставинам в нашому житті, але при умові, якщо він під'єднаний до неба, а для цього його треба від'єднати від землі. Треба від'єднати його від землі. Треба від'єднати, друзі, від обставин, які можуть на нього впливати. І знаєте, я для себе записав, друзі, що ця історія унікального стану, коли люди наче і мають відносини з Богом, проте виниклі обставини виявляються більш потужними, аніж їх віра. Чому так відбувається? Зараз спробую вам дати визначення. Що може бути причинами такого заземлення християнина? Я для себе записав 4 основні причини, які можуть бути. Я б хотів, щоб ви звернули на них увагу. Перша причина, друзі, це гріх. Що робить гріх?
Гріх, ми знаємо чудово, особливо для тих людей, хто вже знайомий з Богом, хто вже молився молитвою каяття. Ви знаєте, що гріх – це єдина річ, яка здатна абсолютно, тотально, цілковито роз'єднувати людину з Богом. Скажіть, будь ласка, що відбулося, коли Адам з Євою згрішили в Едемському саду? Що відбулося? Бог вигнав їх з Едемського саду з присутності Божої. І кого він поставив, скажіть, будь ласка, щоб вони раптом не повернулися туди? Янгола, в якого був меч. І він сказав, якщо ви повернетесь сюди, він вб'є. Ми читаємо це у посланні до Рімлян, де написано, що кожного, хто згрішив, чекає що? Заслуговує на смерть. Ми всі були облишені, всі ми втратили славу Божу. І кожен з нас ми заслуговували на смерть. Тому, друзі, дуже важлива річ, ми маємо з вами розуміти, якщо в твоєму житті присутній гріх. Знаєте, сьогодні багато людей, чомусь так, знаєте, ми дали собі такі, намалювали кордони гріха. Кордони гріха ми намалювали їх так. Курити, палити, вживати алкоголь, вживати якісь речовини психотропні там, чи ще щось. Вбити когось. Гріх чи ні? Але, друзі ж, є і багато інших, не дуже, можливо, таких відчутних, але є багато інших сторін гріха. Гріх, він може бути присутнім в житті людини. Тому, друзі, Біблія говорить нам, що бігайте гріха. Бігайте гріха, бігайте блуда. Ми маємо від нього від'єднуватись. Саме тому, хто пам'ятає проповідь минулої суботи, друзі, я дуже раджу вам ще раз її прослухати. Ми там говорили з вами про один з інструментів, одне з видів зброї, які допомагає це, що? Виносити цей гріх. Якова 5:16. Пам'ятаєте? Ти маєш це робити, друзі. Ми маємо це робити. Друга річ. Надзахоплення мирським життям. Надзахоплення. Ви знаєте, якось я пам'ятаю, я спілкувався з одним братом. Давайте, можливо, скажу зараз такий приклад. Але він життєвий, тим не менш. В мене є машина, на якій я їжджу. Вона не моя. Це нашого брата, хто пам'ятає, Антон Чеканов і Катя. Вони поїхали в Америку, машину не змогли забрати. Я кажу, ми з Антоном говорили, я кажу, слухай, нам для там капеланського служіння, там для того, щоб я міг служити і так далі, є потреба така. Він каже, їздіть, поки що, поки є можливість така, їздіть. Я за нею дбаю, доглядаю за цією машиною, там ремонтую, ми робимо все. І знаєте, я скажу, це чудова машина. От ті, хто знають мене, вже особисто, ви знаєте, чому ця машина, я дуже нею пишаюся, я дуже нею задоволений. Знаєте чому? В неї об'єм 0,9 літра. І вона ще на газу. Я іноді кажу, вона в кінці місяця мені доплачує. В нинішніх умовах це чудово. Це ж круто. Для мене це просто, це більш ніж круто, тому що я можу поїхати за менші гроші, я можу поїхати туди і зробити те, що треба зараз, в ці важкі часи, а зараз багато є потреб. Я можу зробити на цій машині. Це круто. Мені це, це класно. І якось я пам'ятаю, спілкуюся з одним братом, він каже, пастор, щось у вас машина якась, не альо. Не по статусу, да. А я на неї дивлюся, говорю, а що з нею не так? Маленька, червона, окей, можливо, можливо, для хлопця червона. В принципі, скажіть, будь ласка, в кого є машина? Скільки разів, коли ви їдете всередині машини, скільки разів ви згадуєте про те, якого вона кольору? Жодного. Жодного, бо вона всередині чорна. Там все всередині чорне. Зовні окей, вам не подобається червоний колір. Але я ж його не бачу. Якщо чесно, для мене це не є проблема. І знаєте, чому я цей приклад зараз навів? Є багато християн, які вони, я використаю таке слово, вони вражені мирським життям. Для них це важливо. Для них є такі питання, які, це має бути ого-го. Послухайте, друзі, скажіть, будь ласка, з якого матеріалу ви б хотіли, щоб була ваша труна? І чим вона має бути оббита назовні? Що-що? Нема різниці? Тоді в мене питання, чи не живемо ми, друзі, кожну мить як останню? Я не кажу про те, що не треба вдягатися, вдягайте мішковину і так далі. Ні, друзі, але не треба занадто захоплюватись, розумієте? Бо це, можливо, стає твоїм заземленням. Знаєте, я бачу багато класних, дуже класних християн, дуже люблю їх. Вони такі, знаєте, прості, не занадто складні, але я вам хочу сказати,
поспілкуйтеся 5 хвилин з людиною, яка занадто захоплюється чимось мирським. І вам стає нудно спілкуватися з цією людиною. Бо для неї ті важливі ті речі, які взагалі ти дивишся, і вони взагалі не важливі. Знаєте, є така, ну, можливо, хтось, я колись сказав вже це в церкві, можливо, ще раз просто, бо багато людей знає, що нові в нашій церкві. Є така неканонічна притча, знаєте, про одну дуже-дуже багату і впливову людину. Християнська, до речі, притча, історія. От, жив один, дуже-дуже багата людина жила. І вона була така, наче і непогана. Робила добрі діла, але була, ну, така, ну, по нашим земним міркам вона була досить багата. І ось десь за там тиждень-два до вже стала стара, і приходить до неї ангел Господній, каже: мене Бог послав до тебе і сказав, що ти скоро помреш. Але ти можеш, в тебе є одне прохання, і ти можеш попросити все, що ти там захочеш, все тобі, що забажається. Ну, одне прохання. Він каже: окей, я б хотів, в мене є багато грошей і багато золота, я його збирав все своє життя. Я б хотів, в мене там є чемоданчик такий з золотом, я б хотів його забрати з собою туди на небеса. Він каже: ну, слухай, такого не можна. Він каже: ну, будь ласка, ви ж сказали, прохання є. Ну, є, значить, можливість. Він каже: окей, я з'ясую. Пішов, з'ясував, повертається, каже: ну, окей, дозволили, ладно. Все. Пройшов там тиждень-два, ця людина помирає. Приходить вона, там апостол Петро, ну, традиція така, да, що апостол Петра біля воріт Царства Небесного, апостол Петро. І він каже: як твоя фамілія там, там, Симоненко, Сидоренко і так далі, і так далі. Да. Він подивився такий, каже: так, є такі, заходьте, будь ласка. І то такий, знаєте, пішов. Апостол Петро: стоп, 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 сюди не можна ні з чим заходити, яким пішов, таким прийшов. Він каже: ні, ні, в мене погоджено, там є погодження, все окей. Він каже: ні, такого не може бути. Він: ні, з'ясуйте. Апостол Петро, червоний телефон: можна, можна. Він каже: ну, проходь тоді. І цей Сидоренко йде. Іде, зайшов, сам рай, все. І тут чує зараз: ей, чуваче, там, хлопче, чоловіче, стій. Що таке? Каже: слухай, ну, я все бачив за все життя, ніколи не бачив, щоб хтось сюди дозволяв. Ну, можна подивитися, що там в тебе таке особливе? Тобто, знаєте, такий, все життя збирав, він відкриває цей чемоданчик. Знаєте, з таким, хто розуміє, от уявіть собі цю, це обличчя. Він відкриває з такою гордістю за все, що він збирав, який він молодець. Він відкриває, і тут такий стоїть апостол Петро, знаєте, напроти, стоїть, стоїть такий. Чоловіче, я все розумію, але навіщо тобі тут стільки асфальту? Ви ж знаєте, що на небесах вулиці, вони будуть з золота зроблені. Так от, друзі, коли ми занадто захоплюємось мирським життям, ще раз, що це означає? Це не означає, що воно нічого не варте. Ні, воно коштовне, воно варте, воно відрізняє нас. Але ми маємо дивитись на те, чим ми захоплюємось, завжди з боку, з огляду Царства Небесного. Що для Бога воно таке є? Хто розуміє, про що я зараз говорю? Ще раз, не треба занадто цим захоплюватись. Занадто. Знаєте, іноді брати буває, питають: як ти, вже тебе місяць чи другий не бачу. Він каже: пастор, зараз стільки роботи, стільки роботи. Ну, знаєте, ну, ти пастор, ти маєш бути з одного боку добрим, з іншого боку ти маєш казати правду. І ти завжди намагаєшся знайти, є такі пастирські лайфхаки. Як сказати правду, при цьому не засмутити людину. І я завжди кажу: слухай, ну ти ж дивись, ти ж всі гроші світу не заробітай, ну, не, бо нам же ж трошки залиш. Ми ж тут по суботах, ну, нас не вистачає часу попрацювати, а ти там по суботах все забереш. Ну, нам трошки, хто хотів би мати трошки більше грошей? А якщо той хлопець, ну, той брат чи сестра забере собі все? Нам не залишиться. Я кажу: ну, не сильно ти прям так. Друзі, чому? Тому що, ще раз кажу, послухайте, Біблія говорить нам, що ми маємо в цьому світі бути як ті, хто нічого не має. Пам'ятаєте? Імеючи будь. Тобто ти можеш мати багато, але це не має мати владу над тобою, мати владу над твоєю душею. Бо інакше що відбувається? Воно тебе відриває від неба і заземлює. Третя, друзі, причина. Третя причина заземлення – це життя в метушні. Вчора з дружиною шукали аналог слова «суєта» українською мовою і знайшли, що найбільше, ну, скажімо так, більш походить – це метушня. Життя у метушні – це коли ти вирішуєш. Знаєте, такі рішали?
Вони все ось час щось вирішують. Вони ніколи не можуть сісти. Вони завжди такі: так, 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 що треба зробити? Так, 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 що треба? Так, треба зараз це, треба зараз цим, треба туди подзвонити. Так, все, я на зв'язочку. Послухайте, якщо ви завжди на зв'язку отут, то іноді ви випадаєте з зв'язку отам. Хто сказав мені? Молодець. Молодець. Дмитро Васильович, молодець. Друзі, не можна. Послухайте, бо тоді ти починаєш туди кликати, і ти знаєте, той поклик буде таким приблизно. Ау, там хтось є? А там відлуння, ехо. Друзі, послухайте, ти не маєш жити в метушні. Так, це життя, воно занадто швидке. Ніхто про це не говорить. Але ж ми ніколи не маємо забувати, де наша земля, де наша батьківщина. Хто мені скаже, друзі, де наша батьківщина? Справжня. Там. Бо звідти прийшло наше спасіння, звідти змінилось наше життя, звідти прийшов Господь Христос. І четверте, друзі, четверте – це життя занадто сфокусоване на самому собі. Ви дуже, можливо, здивуєтесь, але коли ми фокусуємось на собі більше, ніж це потрібно, в нас виникає проблема. Ми припиняємо бачити, якими бачить життя наш Бог. Знаєте, є дві відомі заповіді Христа. Перша – возлюби Бога свого всім серцем, всією душою, всією міцю своєю, так далі. І люби ближнього самого свого, як самого себе. І знаєте, мене дивує іноді християнська інтерпретація деяких віруючих людей. Вони кажуть, спочатку я маю навчитися любити самого себе, тільки потім я зможу любити решту. Я вам хочу, друзі, сказати, якщо ви не вмієте любити Бога, ви ніколи не полюбите себе правильно. А знаєте, як потрібно любити Бога? Я не знаю, це українською мовою, підкажіть, будь ласка, хто більш володіє. Самоотвержена. Тобто, отвергає самого себе. Самовіддано, друзі, віддаючи спочатку себе. Інакше ти не зможеш полюбити Бога всім серцем, всією душою, всією міцю своєю і так далі, тому подібне. Тому, друзі, ну, будь ласка, наведіться на це, бо в деяких віруючих людей виникає ця спокуса любити себе. Що це мається на увазі? Я занадто сфокусований, я маю досягти успіха. Хтось каже, щоб прославити Бога, я маю прославити Бога своїм успіхом. Послухайте, ви не можете прославити Бога своїм успіхом. Знаєте чому? Тому що він вже прославлений. Вибачайте, але він вже настільки прославлений, що ваш успіх нічого ані додасть йому, нічого не відніме від нього. Розумієте? Нічого, абсолютно. Тобто ваш успіх, скажу так, це, знаєте, це успіх дитини трирічної, яка бросила, яка кинула м'ячик в кільце, потрапила туди і каже, алло, молодець який, і хоче, щоб весь світ її аплодував. Послухайте, реальність такова, що це важливо, але це не суттєво. Або ж занадто сфокусованим на своїй реалізації. Я маю себе реалізувати. В мене питання, скажіть, будь ласка, коли у вас буде останній день на цій землі? Хто знає? Для того, щоб реалізуватись, треба скласти план. І цей план, він має йти від кінця, правильно? Якщо ти йдеш від кінця, тук-тук-тук-тук-тук, і ти розумієш, що тобі робити кожен день. Скажіть, будь ласка, як можна склати план свого успіху і реалізації, якщо ти не знаєш, коли ти помреш? Це не означає, ще раз, що ми не маємо робити щось. Ми не маємо мати плани або не реалізовуватись. Ні, ми маємо це робити, але ми не маємо на цьому занадто фокусуватись. Послухайте на мене. І так, друзі, що ці чотири речі разом роблять? Вони, друзі, починають нас заземлювати. Замість того, щоб ми були підключені більше туди, вони починають нас заземлювати. Тож, друзі, давайте дам ще пораду. Чому це так важливо? Я написав для себе так. Чому заземлення несе в собі здебільшого негативний вплив? Давайте відкриємо Євреїв 10.38. Євреїв 10.38. Написані такі слова. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Скажіть, будь ласка, що таке віра? Згідно біблійного вчення. Що таке віра? Це впевнення в тому, чого ми не бачимо. Про що йдеться мова, друзі? Мова йдеться про Слово Боже. Мова йдеться про обіцянку Бога. Його Слово, те, що Він обіцяв. Тобто, що таке праведність? Праведність – це коли людина вірою приймає, що те, що сказав Бог, воно означає більше, ніж те, що бачимо ми.
Вона має більший вплив, так чи ні? І Біблія говорить нам, праведний буде жити цією вірою. І він каже, але коли він захитається, коли він стає занадто заземленим, Бог що говорить? Він каже, моя душа його не вподобає. Скажіть, будь ласка, хотілося б вам почути такі слова від Бога? Я не дуже вподобаю тебе. Хочеться чи ні? Я не хочу. Амінь. Будьте здорові. Я не хочу чути цих слів. І знаєте, що мені потрібно робити для цього? Я маю, друзі, від'єднатися від цього заземлення. Я не маю бути занадто заземленим для того, щоб не почути ці слова. Тобто, заземлене життя робить тебе непідготовленим до Божого плану твого життя і утримує тебе від життя у Божій волі. Послухайте, чому багатьом людям... От я задам зараз просте запитання. Два запитання, до речі. Перше. Скажіть, будь ласка, ну, якщо ви можете, підніміть руку, якщо ні, ні, це окей. Скажіть, будь ласка, хто з вас відчуває, що ви ще не увійшли в Божий план на своє життя? Ви ще поза тим планом поки що. Є у вас таке відчуття? Добре. Принаймні, ви відверті. А друге питання, друзі. А чи готові ви відповісти так і прийняти цей план на своє життя зараз? Розуміючи, що це потребуватиме радикальних змін в вашому житті. От зараз приходить Господь і каже, Юля, на! Ви готові прийняти, розуміючи відповідальність? Якщо у вас є певні відчуття, такі, знаєте, хитання всередині, у мене для вас дуже, на мій погляд, слушне застереження. Вам потрібно перевірити, чи не занадто ви заземлились. Чи не занадто ви заземлені. Бо ще раз кажу, друзі, життя у Божому плані, воно потребує від людини довіри Богу. Амінь? Амінь? Ви знаєте, чому? Є тут неодружені хлопці? Підніміть руку. Неодружені хлопці ще. Неодружені. Борисович, не подимай, ти вже прийшов. Ну, ти ще неодружений, але неодружені. Підніміть руку. От підніміть. Послухайте зараз мене уважно. От зараз мене уважно. Ви ніколи не замислювались, можливо, ви навіть цього боїтесь. Ви приходите до дівчини. Хто має робити пропозицію руки та серця? Сергій Борисович. Дівчина? Хлопець, правильно? А тепер слухайте уважно. Хлопець робить пропозицію руки та серця. Він каже, я пропоную тобі, пішли за мною. А тепер в мене, слухайте уважно, хлопці. Питання до дівчат. Чому дівчата думають після цього? В чому? Ні. Знаєте в чому, друзі? А вона має довіритись. Послухайте уважно. Вона має довіритись. І для того, щоб довіритись, ось чому хлопці, будь ласка, якщо ви друге побачили дівчину якусь, якщо ви дійсно ну, сподіваєтесь на серйозну дружину, не треба з другого погляду підходити і казати, ти моя навіки. Бо ви ризикуєте отримати ні. Знаєте чому? Лише тому, що вона вас не знає, а їй треба довіритись. Правда ж? Так само, друзі, скажіть, будь ласка, чому іноді, коли Бог закликає нас, от, наприклад, сьогодні ви почули таку цікаву, ну, цікаву річ. Я слухав сьогодні те, що говорив Сергій про, ну, про цю поїздку в шпиталь військовий. То він, пам'ятаєте, він сказав, я не знаю, як вони віднесуться до там, російської мови, я ще українською, не так, гарно спілкуюся і так далі, і так далі. Послухайте уважно, друзі. Хто здійснює це служіння? Ми знаємо правильну відповідь Бог, але насправді багато людей при цьому покладається і розраховує на самого себе. Тому нам так важко довірятись Богові. Тому нам так важко відповідати на його поклик, заклик. Нам важко на це відповідати. Тому що, перебуваючи в занадто заземленому стані, друзі, ми більше покладаємось на власні сили, власні важелі, власні можливості. Скажіть, будь ласка, яка з можливостей ваших недостає у Бога, її немає у Бога? Назвіть мені, будь ласка, хоча б одну. Якої властивості, яка є у вас, немає у Бога? І Бог потребує вас із вашою властивістю для того, щоб він був прославлений. Тоді про що ми говоримо? Ми говоримо, друзі, про те, що перебуваючи в занадто заземленому стані, ми не даємо змоги Богу довірятись йому.
В нас немає такої змоги. Ось в цьому є питання. І в цьому є, я не буду казати проблема, але є, друзі, виклик. Я ще раз напишу. Чи готовий ти відповісти та прийняти зараз своє життя таким, яким бачить його Бог і хоче збудувати? Ви ж розумієте, друзі, що наше життя, Бог, в нього є певний план на наше життя. Амінь? І молитва кожного християнина має бути насамперед така. Господи, яким ти хочеш бачити моє життя? Я буду йти за тобою. Відкривай, показуй, я буду йти за тобою. Але хто з вас розуміє, що в цьому житті, друзі, чогось може не вистачати, що буде у решті? Хто розуміє це? В тебе щось, можливо, ти навіть щось втратиш з того, що ти маєш зараз. Хто це розуміє? Розумієте тепер, чому не так багато людей відповідають позитивно на заклик Бога? Тому що, насамперед, друзі, ми іноді занадто заземлені. Тому я б хотів зараз з вами, друзі, щоб не робити це довгим, хочу поділитися з вами 4 простими порадами, яким чином можливо вимкнути це заземлення. Знаєте, я люблю дуже проповідь, коли проповідь, тебе піднімається проблема, роз'яснюється, в чому проблема, і дається відповідь, так що ж з цим робити? Бо знаєте, є деякі проповіді, я пам'ятаю, я сам колись так проповідував, знаєте, ти так ревно проповідуєш, що друзі, не може цього бути, ти так, і всі такі, да, амінь, і потім, і амінь, і до побачення. А що з цим робити? А що робити тепер? Куди йти? Куди бігти? ЦНАП чи САБЕС, чи куди бігти? Ні, друзі, є прості 4 поради. Я хочу вам дати ці поради. Яким чином можливо вимкнути це заземлення? Перше, друзі, якісний молитовний час із Богом. Послухайте, що таке якісний молитовний час? Це молитви, які будуються не навколо мене, а навколо Бога. Ще раз, молитви, які будуються не навколо мене і мого життя, а навколо Бога, навколо Його особистості, навколо Його бажань, навколо Його болей, можливо, які сьогодні йому доводиться проходити. Чи не вважаєте, що серце Бога болить, коли він бачить, що сьогодні відбувається в країні нашій, взагалі в світі? Хто розуміє, що його серце болить? Друзі, хто відчує цю біль? Хто має відчути цю біль? Скажіть, будь ласка. Діти Божі, так чи ні? Ми, віруючі, ми, християни, ми маємо відчути цю біль. Ми маємо переживати цю біль. Ми маємо відчувати цю біль. І наше життя, воно має стати природньою реакцією на відчуття цієї болі. Скажіть, будь ласка, чому християни сьогодні не відчувають цю біль? Ми заземлились, занадто заземлились. Про що ми молимось? Давайте будемо реальними. Як починається молитва? Господи, я дякую тобі за все, слава тобі, Боже, слава, окей, 5 хвилин, а потім, Господи, Господи, сьогодні таке важке життя, Господи, і ми плавно переходимо на себе, або на те, що нас турбує, і так далі, і так далі. Друзі, хто, пам'ятаєте, у нас є одна пісня така, сьогодні пастор Віталій на пісенний лад налаштував мене, де він був тільки що тут, ладно. Хто увидить боль твою за вселенную? Хто побачить біль за весь Всесвіт? Хто побачить, друзі? Це має бути я, це має бути ти, маєш бути ти. Кожен з нас, друзі. І ось це той якісний молитовний час, під час якого ти відчуватимеш Бога, ти відчуватимеш Його присутність, ти відчуватимеш Його рух, ти відчуватимеш Його радість, ти відчуватимеш все, що сповнює Його серця. Друзі, хто хотів би сьогодні от потрапити хоча б на мить в серце Бога і відчути те, що там зараз є? Повірте, одна мить там, і ви виходите звідти абсолютно іншою людиною. Тому, друзі, якісний молитовний час – це перша. Друга порада, як оминути, як вимкнути це заземлення – заглиблення своєї особистості у Слово Боже. Знаєте, є 3 види, принаймні ті, що мені відомі, можливо більше, але ті, що мені відомі, ті, що я розумію, є 3 види взаємодії людини із Словом Божим. Перша – це дитяча взаємодія. Знаєте, це я намагаюся зробити, наприклад, з Артурчиком. Я йому кажу, синку, давай вивчимо на пам'ять, давай вивчимо якийсь вірш
з Біблії. І ми вивчаємо якийсь вірш з Біблії. На дитячому служінні діткам, знаєте, що дають? Їм наприкінці кожного дитячого служіння дають якийсь вірш, золотий вірш цього дня, цього служіння, щоб вони його вивчили. В реп-центрі на початку, правда, так само, давайте вивчимо якийсь вірш, люди вивчають і так далі. От, друзі, це дитяча взаємодія з Біблією. Це коли, знаєте, ми його вивчили, і ми можемо його цитувати. Наприклад, хто мені може зараз, можна російською, процитувати Євангеліє від Іоанна, 3 глава, 3 розділ, 16 вірш. Хто може сказати, давайте, 3, 4, і... Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Деякі 17 знают. І сіяє жизнь вечна, і так далі. Деякі 17 вірш навіть вивчили. Друзі, але це дитяча взаємодія. Знаєте чому? Тому що це є Слово Боже, яке ми вивчили, ми знаємо, але воно ніяк не працює в нашому житті. Є друга взаємодія. Знаєте, яка друга взаємодія? Друга взаємодія – це коли в тебе, у християнина, виникають проблеми, він починає лихорадочно листати Біблію. Господи, Господи, що ти хочеш сказати? Є деякі такі, знаєте, що ти хочеш сказати мені сьогодні? Відкрив? О, оцей вірш. Ой, Господи, від тебе! Точно від тебе прийшло зараз. Це така, знаєте, гадання. Гадання на Біблії називається. І є третє, друзі, взаємодія, ще раз, це заглиблення своєї особистості. Як можна заглибити свою особистість у Слово Боже? Послухайте уважно. Ось ці питання можете собі сфотографувати, ці слайди скинуть ще в чат, але можете собі. Кожного разу, як ви читаєте хоча б один вірш в Біблії, от цей, Євангеліє від Івана 3:16, ви маєте задавати собі молитовно такі запитання. Що Бог говорить мені в цьому слові? Що Бог говорить мені через це слово? Я маю зупинитись, припинити читати далі, і я маю задати це запитання. Господь, що ти хочеш мені сказати? Про що? Чому я читаю цей вірш? І що я маю побачити в цьому вірші? Друге, друзі, в чому він викриває мене через це слово? Ви знаєте, є багато класних християн, але я б сказав, вони занадто класні. Чому? Вони занадто класні за своєю власною версією. В них все супер. Вони красавчики. В них немає проблем взагалі. Тоді в мене питання. Скажіть, будь ласка, якщо ви читаєте Слово Боже, ви знаєте, що більшість, ну, якщо ви дійсно з відкритим лицем і серцем читаєте Слово Боже, більшість з того, що ми читаємо, воно викриває нас. Знаєте про це? Воно викриває нас зсередини. Я коли читаю, яким був Христос, чесно кажучи, друзі, я радію за Нього і не дуже радію за себе. Бо Дух Святий торкається мого серця, він наче говорить, Андрій, я так хочу, ти був зроблений, ти був задуманий бути отаким. І знаєте, Дух Святий торкається мого серця. Третє, друзі, чим він хоче підбадьорити, назад, чим він хоче підбадьорити мене в цьому слові? Можливо, є якесь підбадьорення, а ми просто його пролистали це слово. Далі, чому Бог хоче навчити мене через це слово? Друзі, Бог нас вчить іноді чомусь. Він іноді вчить. Якщо вам вже за 60 навіть, Бог теж хоче вас вчити. Він ще з вами не закінчив. Послухайте уважно. До останньої миті, поки ви живете на цій землі, Бог буде вчити. Бо для нас життя закінчується, а для Нього життя із нами там в небесах лише тільки починається. Це знаєте, як дитина, якій там 3 роки, вона приходить, тато, мамо, не учите мене жити. Коли ти читаєш Біблію, він має тебе вчити життю. Про що я маю молитися згідно цього слова? Якщо ти прочитав це слово, ти маєш молитися після цього, згідно цього слова. Господь, наприклад, я прочитав, ібо так возлюбив Бог мир. Господи, я дякую тобі за те, що ти полюбив цей світ. Я дякую тобі за те, що ти любиш його. І знаєте, що відбувається? Коли я починаю молитися і розуміти, що Бог любить цей світ, слухайте уважно, якщо ваше серце відкрите, наступне, що має прийти в ваше серце, а чи люблю цей світ настільки я? Чи люблю я цей світ настільки ж, наскільки любить його Бог? Я вам хочу сказати, в багатьох випадках я розумію. Ні. Щось зараз мені заважає любити цей світ. Я сам іноді заважаю собі любити цей світ. Я починаю молитися, я починаю каятися, я починаю просити Бога, щоб він змінював мене. Друзі, третє. Молитва плюс пост – це завжди правильна ідея. Послухайте, друзі, треба повертатися до цього. Треба повертатися до цих речей. Знаєте, пост – це не щось таке, що має відбуватися там колись.
Це те, що має стати регулярним в житті кожного християнина. Хтось може сказати на це амінь? Бо я хочу сказати на це амінь. І я думаю, що нам треба, друзі, повертати ці речі. Знаєте, я знаю, що теж якийсь певний час в мене це, знаєте, колись це було так системно. Потім це не стало системно. І я зараз кажу, проповідуючи цю проповідь, сьогодні сам собі я кажу, Андрій, повертай. Повертай це. Я б хотів, щоб як церква, друзі, ми також, щоб в нас був системний піст. Кожен з нас, ми маємо мати цей пост. Ми маємо мати час, коли, знаєте, ми не залежимо від цього. Або від цього. Бо іноді без цього ми навіть не уявляємо свого життя. Занадто заземлюючись при цьому. І четверта річ, друзі, корисна. Четверта порада. Палке прославлення або поклоніння. Знаєте, я хочу просити всю нашу церкву. Прославлення і поклоніння, коли воно відбувається в церкві, коли воно відбувається у вас в машині, можливо, у вас вдома. Послухайте, це не музична частина. Це не Скорпіонс, який ви там слухали там в дитинстві. Це не Майкл Джексон. Хтось слухав Майкла Джексона в дитинстві? Слухали ж, да? Я не знаю, що ви там слухали, всі різне слухали. Можливо, хтось там Богдана Тітаміра слухав, я не знаю. Кожен щось слухав. Але послухайте, прославлення – це не це. Знаєте, що таке прославлення? Це твоє єднання із Богом. Це мить, коли є ти, він і більш нікого. І все. І оці чотири прості поради, друзі, що вони роблять в нашому житті? Вони, саме вони допомагають нам вимкнути це заземлення. Я записав так наприкінці. Ці зняття твоїх заземлювачів підготують тебе до переможного життя у найскладніші часи. Знаєте, я хочу би сьогодні підбадьорити наприкінці, але скажу вам таку фразу. Послухайте зараз уважно її. Можливо, я не буду говорити, що це так. Можливо, гірші часи ще попереду. Можливо, повторюю ще раз, можливо, попереду ще гірші часи. Що треба зробити? Що робить мудра людина? Готується. Друзі, давайте будемо підготовленими. Бог хоче, щоб ми проходили ці важкі, непрості часи, щоб ми проходили їх гідно. І я знаю, що його сили достатньо для того, щоб допомогти кожному з нас це зробити. Амінь. Давайте зараз ми схилимо наші голови і будемо молитися разом. Дорогоцінний Батько Небесний, ми дякуємо сьогодні Тобі, Господи, за це слово. Господь, це слово, воно не є простим, воно не є таким словом, що, можливо, підбадьорює одразу і так кидає тебе, піднімає тебе до небес. Але, Господи, я вірю, що це слово, воно має зробити із життям кожного з нас те, задля чого ти його послав. Я вірю, що в цьому слові, Господь, ти сховав, ти всередину цього слова, ти помістив, Господь, всі твої поради, всю твою любов, все твоє піклування і всю твою жагу і бажання допомогти кожному із твоїх дітей. Я вірю, Господь, що це слово, воно практично, коли буде відбуватися в нашому житті, воно дасть нам змогу проходити всі важкі часи, гідно проходити всі важкі часи. Я прошу тебе, Господь, допоможи сьогодні кожному. Нехай сьогодні твоя милість, твоя ласка, нехай сьогодні твоя допомога, Господь, вивільниться через це слово. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Давайте дамо Богові славу, Він є великий.